Пане Юрію, розповідайте, будь ласка, оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку, на тому відтинку, де ви зараз перебуваєте, і наскільки є висока загроза оточення саме міста Бахмут станом на сьогодні? Ми перебуваємо на південних, захищаємо південь міста Бахмут і південні околиці. Вчора беззупинно тривали штурмові дії ворога. Вони змінювалися постійним артилерійським обстрілом зранку і до ночі. Гатила ворожа артилерія, потім ворог переходив в піхотні атаки, відбувалися стрілецькі бої, ми їх відбивали, і потім знову гатила артилерія. Сьогодні, як на диво, дуже тихо зранку. Тиша – це така незвична річ для цих країв, тому що ворог наступає на Бахмут вже більше 7 місяців. Але південний напрямок міста, район Літачка, Іванівське, тримаються міцно. Тут нам на допомогу прийшла українська погода. Зараз дуже велике болото, майже постійно йде дощ, просування майже неможливе. Але ситуація дуже важка, тому що ворог, не маючи змоги просуватися вперед, нещадно використовує артилерію, дійсно знищує все живе, знищує будинки, цивільну інфраструктуру, навіть дерева. Дійсно, ситуація зараз якби дуже напружена. Ми так само знаємо, що наші побратими, які тримають місто на інших напрямках, теж його планово утримують. Противник рветься на нашому відтинку. Він хоче остаточно перерізати дорогу Костянтинівка-Бахмут. Ця дорога вже давно не проїжджа, тому що вона обстрілюється противником, але фізично ми її утримуємо. Противник вже перерізав дорогу Слов'янськ-Бахмут. Фізично її перейшовши, і противник намагається добратися до дороги на Хромове, на часів Яри. Це фактично єдина асфальтна дорога, яка дозволяє українській армії проводити ротації, підвозити боєкомплект, комунікувати з містом Бахмут. Поки що це йому не вдається, але оскільки місто з трьох боків оточено, то місто перебуває дуже під щільним артилерійським і стрілецьким вогнем. Пане Юрію, ви сказали про затишшя, яке є незвичним. Скажіть, на вашу думку, чим це обумовлено? Можливо, наразі ворог перегруповується або ж намагається підтягнути якісь свої резерви в особовому складі, а також техніки. На вашу думку і на думку ваших побратимів? Ну, порівняно з вчора, коли носа не можна було витягнути вище рівня землі чи на вулицю, коли беззупинно працювала ворожа артилерія, дуже інтенсивно, яка і вогонь після артилерії переходив в близькі контактні стрілецькі бої, то сьогодні зранку, і зараз ви, напевно, що так, і на чути артилерійські обстріли, сьогодні ми чули буквально пару-трійку артилерійських вибухів. Напевно, що противник здійснює перегрупування, напевно, що противник поніс вчора серйозні втрати. Більше того, ви собі уявіть, що таке атакувати в болоті, в холодному болоті. Ми теж відповідаємо противнику, він теж тут не може йти в повний ріст. Його під страхом смерті женуть у бій. Він, напевно, що має оце лягати в оце болото, тому я думаю, що ну, теж не безсмертні проти нас воюють. Тому що після вчорашніх невдалих атак противнику потрібно поповнити свою живу силу. Ми маємо інформацію, що противник постійно підтягує сюди резерви. Я вже казав, що кількість артилерійських обстрілів значно зросла. Ось тому противник до чогось готується, і ми готуємося гідно зустріти і зламати будь-які плани ворога. Як зрештою робимо це вже понад 7 місяців, тому що майже 7-місячна облога героїчна Бахмута, крім того, що знищила наступальні угрупування ворога, їхній основний наступальний кулак, жодних дивідендів ворогу не принесла. Навпаки, вона дала можливість українській армії підготувати резерви, і ми сподіваємося, що сьогодні останній день зими, російської довгої річної зими, а завтра вже почнеться велика українська весна, трошки підсохне, і українська армія перейде в контрнаступ на цій і на інших ділянках фронту. Пане Юрію, безумовно, усі очікуємо і стежимо за тим, що відбувається на полі бою, і певна річ, чекаємо весни, щоб цієї багнюки не було, і якраз таки анонсовані танки і необхідне озброєння очікуємо саме десь приблизно кінець березня, квітень, як про це заявляли наші партнери, зокрема. Пане Юрію, хотів у вас уточнити ще один момент. Ви зазначили про те, що вже справді 7 місяців триває героїчна оборона українського міста Бахмут, водночас ворог постійно підвозить якісь свої резерви, підтягує додаткові підрозділи, тому що несе величезні втрати. Чи відома географія тих, хто воює проти вас з того боку? Де вони набираються тих резервів? Ну, якщо ворог підтягує резерви в Бахмут,
Це значить, що він не підтягує їх під Харків, Суми чи Київ. Відповідно, в цьому плані Бахмут, як м'ясорубка для російської армії, виконує свою функцію. Ми тут мали справу з різними противниками, із так званими колаборантами з 1-го армійського корпусу ДНР, яким безуспішно не вдавалися будь-які спроби атаки. Потім прислали вагнерівців. Спочатку це був кістяк з професійних російських відставників, людей, які за гроші воюють. Це достатньо серйозні вояки, достатньо мотивовані вояки. Потім їх розбавили зеками, і ми вже бачили в Соледарі, коли ці зеки бігли на наші позиції, і вони долали позиції горами своїх загиблих. Зараз знову підтягнулися кадри російські військові, повітряно-десантні війська. Тобто ті, кого Путін як ударний кулак готував для штурму Києва чи іншої частини України, сьогодні безславно гинуть в болотах навколо Бахмута. І якби в цьому плані Бахмут свою функцію виконував і далі виконує. Противник замість того, щоб реалізовувати свої стратегічні наміри, застряг в околицях Бахмута, і жодних результатів з цього не буде, бо зрештою ця битва за Бахмут, ця бійня за Бахмут ніяких стратегічних переваг противнику не дасть, бо місто знаходиться і знаходилося в низині, пануючі висоти знаходяться за нашими спинами. Навіть просування ворога вперед нічого не дасть, тому що вже готова друга велика лінія оборони, і навіть потрапляння ворога в місто може для нього обернутися пасткою, тому що, ще раз значу, всі пануючі висоти нами контролюються, лінії оборони підготовлені, відповідно, українське військо діє по плану, ніякої паніки немає, ніяких загроз про оточення, і настрій у нас бойовий і хороший. Пане Юрію, і ми вам дуже дякуємо за ваш бойовий настрій. І ще щодо загроз загонів, от була інформація, що Росгвардія перекидала додатковий контингент кадирівців, але за лінію фронту, щоб заблокувати усіх дезертирів. Чи помічали ви або ваші побратими кадирівців саме на полі бою, або ж інші загроз загони? Можливо, з безпілотників бачили ситуацію, коли женуть на м'ясо цих військовослужбовців, там десантників або ж вагнерівців, а позаду них стоять ось ті, хто не пускають їх назад? Ми чули це по радіоперехватах. Ми знаємо, що російські військові, чи вагнерівці, чи кадирівці, чи професійні десантники, вони йдуть в бій не з ідеї, не з мотивації, не з довіри до свого керівництва, а з примусу бути розстріляними і знищеними. Тобто в них є два варіанти: або бути застреленим в потилицю своїми командирами, або бути застреленими нами. Відповідно, кожен, хто приєднується до Бахмутського фронту, знаючи вже свою попередній бекграунд історії невдалих наступів Росії, знає, що тут вижити неможливо, тому ті росіяни, яких залишилися залишки мозку, очевидно, намагаються втекти, щоб зберегти своє життя. Тому що бути врятуватися, наступаючи тут на наші підготовлені позиції, вижити практично неможливо. Виживають тільки ті, кому вдається заховатися за горами трупів своїх солдатів, щоб там пролежати до темноти і попробувати вижити. Тому зрозуміло, що дезертирство буде поширюватися. Зрозуміло, що ті мобілізовані, які зараз приходять на заміну кадровим військовим, вже не ті руські солдати. Зрозуміло, що не те, що Київ за три дні, вони розуміють, що і Бахмут. Ви згадайте, скільки разів Путін ставив дедлайни російській армії взяти малесеньке містечко на Донбасі, яке безупинно атакують. Остання, по-моєму, була його вказівка захопити до кінця лютого. От сьогодні останній день лютого, і ми розуміємо, що жодних шансів немає ні захопити Бахмут сьогодні, ні взяти Донбас до кінця березня. Російська армія міцно ув'язла в боях за Донбас, і це пов'язано не тільки з болотом, а фактично з нездатністю їхньої наступати. Вони не знають, що робити, звідчою кидають своїх солдат, свої останні спалюють резерви. А це тільки дасть змогу українській армії більш легко наступати на пошарпану, на російську армію, яка втратить мотивацію, але з весни, тому що я не вірю, що наше керівництво вдасться до таких дій, як російське, кине в болото свою піхоту, тому що зрозуміло, що ні російські танки, ні броньовані машини, ні будь-які машини по цій погоді їхати просто не можуть. Так, пане Юрію, маю ще одне уточнення. По карті ми бачили, зокрема, що ворогу вдалося зайняти декілька вулиць на околицях міста Бахмут. Чи можете ви коротко пояснити, як наразі там ситуація, який вигляд мають бойові дії? Виходить, що росіяни позаймали будинки людей і якось, так би мовити, викурити їх звідти буває досить таки складно. Противник вже давно, бачите, ми з вами спілкуємося, нарешті почалася довгоочікувана артилерійський обстріл ворога, бо ми вже почали за ним сумувати.
Противник давно вже зайшов в східну частину, ще влітку зайшов в східну частину Бахмута і був звідти неодноразово вибитий. Він і там зараз знаходиться за річкою Бахмуткою. Противник потрошки підбирається з півночі, але ще не зайшов фактично в живу забудову. Противник з півдня намагається пройти в так званому районі Літачка. Там такі дачні ділянки. Ну, тобто, фактично, дачі, розміщені ділянки, де якісь такі маленькі будинки, де влітку люди намагаються щось посадити. Навіть не будинки, а якісь такі прибудови, де тримають господарський реманент. От і всі його просування за весь цей час. Очевидно, що противник намагається використовувати рельєф зручний тут. Десь є ярочки, десь є лісиста місцевість. Інколи для того, щоб не зруйнувати суцільну лінію оборони, українська лінія оборони перекочується на декілька метрів вперед чи назад. Ну, а от це тут 7 місяців така постійна дискотека. Противник трошки підсовується, потім він знищений, ми його звідти виганяємо. Фактично місто, ще раз зазначу, відбувається, знаходиться під нашим повним контролем. І будь-які їхні спроби стратегічно погіршити нашу ситуацію залишаються ні з чим. Зараз ключова мета противника – це перерізати дорогу на Хромове, тому що це єдина асфальтна дорога зараз в Бахмут. Відповідно, там відбувається постачання, але географія так зроблена, що та дорога захована від противника горбаком. Тобто він обстрілює все навколо, але прицільного вогню вести не може.